Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці-невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Ну, а кому Миколай сьогодні не приніс гостинця, то тут засмучуватись явно не треба. Бо є ж ми, ваші найкращі ранкові подаруночки. Катерина Іванова та Євген Барков. Та Євген Барков. Доброго ранку, друзі! Отже, щохвилини очікуємо на дива, подарунки та цікаві гості, які завітають до нашої студії. І першого дива ви вже дочекалися, як побачив, в нашій студії з'явилася чарівна ялинка. Відкрию вам секрет, прикрашала сама режисер. Що, Женя, розваги розвагами, а їжа за розкладом. Тому давай подивимося рубрику «Просто і смачно», там зазвичай багатько чудових та приємних рецептів. Окей, дізнаємося, що нам сьогодні приготували, точніше, що ми можемо будемо готувати? Приготувати з рубрики «Просто і смачно». Друзі, будь ласка, виведіть нам на плазму. Ми будемо готувати фруктові батончики. Десерт, солоденький сьогодні. Волоський горіх. Треба взяти 50 грамів. Чорні родзинки. 50 грамів. Ось така мисочка приблизно. Родзинки біленькі. 50 грамів. Сушена журавлина, Женя. Оце вже 50 грамів, але це вже почалися делікатеси, насіння розумієш? Насіння гарбуза, дуже корисне, до речі. Насіння соняшника, також 50 грамів, дуже популярне. Шоколад, шоколада візьміть 300, дозвольте собі цю розкіш. Я вже бачу, що цей батончик – це просто бомба з калорії, яка може підзарядити ще аби як. І головне – це здорова їжа, Жень, ти розумієш, що на основі чорного шоколаду. Там не буде зайвої ваги. Дивіться, розтопити потрібно шоколад на водяній бані. На паровій бані, ти хотіла сказати? На паровій, так. Ви ставите... На водяній паровій, хто як називає? На воду, на киплячу воду ставите. О, тут вже з'явилися у нас якісь там шоколад, цукати. Шоколад і він тане. Яких не було. Та ні, були там вони. Були, да? Друзі, я так зрозумію, що можна взяти ваші улюблені цукати, ваші улюблені сушені фрукти, все це подрібнити. І от як ми це будемо поєднувати у батончик, як ми це будемо формувати зараз, і подивимося. Головне – розтопити чорний шоколад, так, щоб він став однорідною масою, і закинути туди усі цукати, усе насіння, що ви там побачили. От, подрібнюємо волоський горішок. Знаєте, це фітнес-інструктори люблять таке радити, тому що ти насолоджуєшся смачним батончиком, солодощами, смаколиками, а ваги не набираєш. Ох, не чують тебе зараз фітнес-інструктори, які побачать, що той батончик дійсно на основі є 300 грамів чорного шоколаду, Катя, так, прокинься. Так це ж чорний шоколад, тому різниця, що це чорний не молочний шоколад, розумієш? Розумієш, жоден тобі фітнес-інструктор не пробачить, якщо ти будеш постійно їсти такі батончики. Чорний шоколад – це енергія і користь для мозку, Женя, а не цукрова бомба, як ти кажеш. Он, там ще я бачила кульки, от, а кульки там були на початку, журавлина, яку ти назвав делікатесом. Ой, шлинка потекла. Все це подрібнюємо, перемішуємо і заливаємо ненависним Женіним шоколадом чорним. Але я його дуже люблю, я знаю, що наші глядачі також полюбляють, дівчатка, шоколад. Чорний, білий, молочний. Головне, щоб це був шоколад. Так, все це перемішали, ретельненько виклали на рівну поверхню. Вирівняли, щоб це була однорідна пластина. Ну і в морозилку, так, напевно? І все заморозили, застиг шоколад і порізали на рівненькі батончики. Ой, хочу таке спробувати. Ну, добре. Одразу після програми зроблю. Добре. Якщо у вас є трошки часу, то і подібні інгредієнти зараз на кухні, то, в принципі, на честь свята, да, Святого Миколая, можна побалувати своїх близьких подібним десертиком, подібними смаколиками. Що, але Женя, не перебирайте, бо все ж таки дуже калорійно. Наші думки розділилися, але, друзі, вам вирішувати, калорійно це чи просто смачно і корисно. А пишіть у коментарях у наших соціальних мережах ваші думки з цього приводу. Твіттер, Інстаграм, Фейсбук у нас є. Ну і, звісно, Ютуб, де ви можете побачити усі наші випуски. Рухаємося далі. Святий Миколай. Миколайчик. Не знаю чому, але саме зі Святим Миколаєм у мене якісь найбільш теплі відносини. На відміну від Діда Мороза і Санта-Клауса, він мені імпонує більш за все.
Чому? Я поясню. Тому що святий Миколай був справжньою людиною. Тобто він існував насправді. Тобто це реальна особистість, це така реальна існувала, особистість. Так? І, як стверджують різноманітні візантійські переписи, святий Миколай був візантійським єпископом. І він прославився дійсно меценатством, допомогою бідним і служінню Богу. Проживав він у 3-4 столітті вже нашої ери. І от за переказами, святий Миколай народився в дуже багатій і заможній родині. Але у батьків святого Миколая доволі довго не було дітей. І вони молилися Богу, пообіцяли, що якщо в них народиться дитина, то вони віддадуть її на служіння Богу. Так і сталося. Народився Миколайчик, Ніколас, Ніклас, Клаус, Мікулаш, Міклос, як багато людей в різноманітних народах називають по-різному. І ось хлопця віддали на служіння Богу. Він став священником, дійсно. Він став священником, став служити в церкві. А коли померли його батьки, оскільки вони були досить заможними, він отримав величезний спадок, просто неймовірно величезний спадок. І що робить ця людина? Він не починає втрачати голову, він не живе в розкошах, він не спускає гроші на вітер. Ні. Він продовжує життя ченця, він продовжує служіння церкві і Богові, а майже всі гроші, майже весь той статок, майже весь той спадок, який він отримав, він пускає на благодійність, на допомогу дітям, нужденним, які цього дійсно потребують. І от таким чином за свої діяння, ну, подальше він отримав сан святого. Ну, до слова, про самого Миколая ходять чимало легенд. Женя, дякую тобі за такий екскурс в історію, дійсно. Просто торкається серця ця історія, тому що гарний приклад, який можна наслідувати. І, до речі, святого Миколая, як вже сказав Женя, дуже люблять і шанують у багатьох країнах. А от як саме і як відзначають свято за кордоном, давайте подивимося у нашому сюжеті. За українською традицією, в День Святого Миколая слухняні діти вранці знаходять під подушками солодкі миколайчики. Ті ж, хто вів себе невішливо – різочку. Але у світі є й інші традиції, пов'язані із цим святом. В Польщі напередодні свята малюки розвішують біля каміну білі панчохи і сподіваються, що вранці знайдуть там цукерки і горіхи. До слова, традиція класти подарунки у шкарпетки виникла, коли одного разу святитель Миколай вирішив допомогти трьом сестрам, які жебракували, і кинув їм в димохід 3 мішечки з монетами. Вони впали саме у випрані шкарпетки, які дівчата розвісили сушити на каміні. В Німеччині малюки зазвичай отримують в якості подарунків новий одяг. Окрім нових штанців, светрів або шапок, діткам дарують іграшки та шкільне приладдя. Жителі острова Сардинія вважають святого Миколая покровителем воїнів, мандрівників, моряків, торговців і наречених. І саме молодим незаміжнім дівчатам – цей день приділяють головну увагу і дарують подарунки для щасливого майбутнього заміжжя. Така традиція має назву Ріто дел Нобілі. А ось в голландський Роттердам святитель щорічно припливає на пароплаві з Іспанії, а в місто в'їжджає на коні, якого звуть Америго. І тримає в руках єпископський посох. Напередодні такого візиту дітвора дбайливо розставляє перед вхідними дверима начищене взуття, кладе у нього кілька морквинок і трохи сіна. Це гостинці для коника Америго, щоб він не зголоднів протягом ночі, а натомість вранці в своїх черевиках знаходять подарунки. Серед традиційних солодощів – вершкові льодяники різних форм, шоколадні ініціали дитини або порося з марципану. Тим часом у сусідній Франції, в місті Сан-Ніколя-де-Пор, що в регіоні Лотарингія, цей день теж завжди проходить помпезне дійство. Тут організовують цілу процесію, яка виходить в місто ввечері і рухається по головних вулицях. На її чолі старець Миколай, поруч привид, який в своїх руках несе різки, щоб ними протягом шляху шмагати неслухняних діточок. Традиції у всіх різні. Втім, суть свята це не змінює. У всіх країнах діти пишуть листи Миколаю, отримують подарунки і чекають на диво. Звичайно, сьогоднішній світ та глобалізація кажуть нам, що ну добре дивитися на те, як святкують різні країни та народи, але все ж таки своє рідне також хочеться от правильно підносити. Так, і тому ми сьогодні вирішили запитати, як же святкують наші українські родини, але в кого? Саме в отця Григорія Крижановського, який завітав до нас, подивіться, не сам, а з усією своєю родиною, з нащадками і з прекрасною дружиною, матушкою Наталею. Доброго дня вам. Доброго дня. Вітаємо вас зі святом. Доброго дня. З Миколайчиком. Дякуємо. З Днем Святого Миколая. У вас чудова родина.
Хлопці, дівчата, хлопці на вас дуже схожі. Прям читаються. Я думаю, що всі схожі. Особливо очі, знаєте, оці. Дівчатка також. Наповнені, в принципі. У нас можна ходити бігати, так що, в принципі, займайтеся, розважайтеся. Сьогодні такий день, що дітям, мені здається, можна давати якусь свободу і волю. Це Григорій. Сьогодні хотіли дійсно поговорити з вами про традиції, ну, про православні традиції Дня Святого Миколая. Ми знаємо, що існує багато легенд, що Миколай – це реальна людина. Він існував насправді, як можна прочитати, що він був єпископом. І особисто мені дуже імпонує той факт, я вже це казав, що це людина, яка не спокусилася різноманітними оцими... Коли він отримав спадок великий, його нічого не спокусило, і навпаки, він став благодійником, почав віддавати все своє меценатом, багатство. І він віддався, ну, справді служив Богу. Я б попросив вас розказати, напевно, більше зі свого, тим паче, що ви науковець, ви знаєте, дуже багато чого. Мені не так громко сказано, що я науковець. Да, дійсно, святой Николай – це єпископ мир лікійських. Ликия – это область Малой Азии, в те времена это Греко-Римская империя. И святой Николай был епископом в этом городе Миры. Святой Николай – исторический, невымышленный персонаж. Я думаю, что фольклор и церковное предание, которое связывается с его жизнью, тоже не лишены основания, потому что святой Николай действовал и при жизни, и после своего отшествия к Господу, действовал на нашей земле и помогал людям в том или ином, тем или иным образом, в том или ином статусе, то есть являясь и не являясь людям. Ну, во-первых, родился он самым обычным ребенком, вот, и у родителей благочестивых, благочестивые дети. Он любил Священное Писание, и его родной дядя был епископом, тоже Николаем. Кстати, иногда есть такое, что объединяет двух Николаев святых. То есть и святой Николай, дядя Николая Чудотворца, тоже был святым епископом. И я думаю, что он тоже был чудотворцем. Вот, дядя рано заметил в своем племяннике вот эти способности. И если вы спрашивали о богатстве, как же так получилось, что святой Николай раздавал все свое богатство, я думаю, он не относился к своему богатству как к своему. Он относился как к тому, что дал Бог. И кроме того, что он давал и имущество свое, вот очень известна и очень назидательна та история, когда святой Николай, часто думает, что он уже был пожилым, это в иконографии, скорее всего, такая ошибка, а он еще был молодым, когда он позаботился о трех девах, да, о трех девушках, которые жили с отцом только лишь, мать не упоминается, они обеднели. До этого они жили в достатке, а сейчас они обеднели. И святой Николай, зная помысел отца отдать своих дочерей в непристойное заведение, он ночью подбрасывает мешочек с золотом. Отсюда и Дед Мороз мешком все время. Не с тележкой, не в карете, а он именно с мешком. Да? И Санта-Клаус тоже, он с мешочком приходит. Значит, он подбросил, вот я слышал версию, что потому что хотел видеть, как же это богатство... Да. Еще? Мешочек скакал. Скакал, да. Да, в мультфильме за святым Николаем мешочек сам скачет. И вот святой Николай, он, видя, что отец, обнаружил утром мешок золота, он, отец, выдал свою дочь замуж, воспользовавшись золотом для устройства свадьбы, для того, чтобы приданное выдать, дочку с приданным. И в дальнейшем святой Николай, опять же, помогает устроить жизнь второй и третьей дочери. И уже... Ну, я думаю, что любой отец желал бы знать имя благодетеля, того, о ком стоило бы молиться. И отец этих девиц проследил, выследил святого Николая и узнал, кто он. Святой Николай просил его не раскрывать тайну своих благодеяний, потому что, опять же, воспитанный на Священном Писании, он прекрасно знал, что лучше получить награду за свои благодеяния на небесах, а не здесь. И, до речи, сегодня 19 грудня – День благодійності, так? Ну, я думаю, что для всякого православного христианина 19 декабря – это должен быть Днем благотворительности.
Для родителей это дети бегут к родителям, я тоже пойду к родителям, и они наверняка подарят мне подарок. А вы подорвали зранку подарунка? Как вы прокинулись сегодня? Да, конечно. Точно так же, как Святой Николай действует ночью, для того, чтобы этот праздник был наиболее такой мистический, больше было сюрпризов, приятных неожиданностей. Конечно, подарки традиционно под подушки прячутся. Вот, и всем советую не класть под подушки конфет. Вообще, конфеты плохой подарок. Может, трошки расстанут. Да, ну и дети должны делать родителям подарок. Дети должны хорошо себя вести, рисовать рисунки, делать домашние уроки. Сегодня будний день. И вообще помогать по дому, и чем вообще могут помочь своим родителям. Я знаю, что вы потурбувалися не лише про власних дітей. Я знаю, що ви робите багато добрих справ і пропоную просто зараз подивитися сюжет на екрані про те, чим ви займаєтеся і як допомагаєте тим, кому хто цього потребує. Давайте, увага на екран. Это наше мероприятие в 18-й школе-интернат для глухих и слабослышащих детей. В 6-й школе-интернат. Это киевские школы-интернаты, где воспитываются дети с особыми потребностями, у которых есть особые потребности в изучении жестового языка, потому что их слуховой аппарат не так развит, как у нас. В день Святого Николая или накануне, как нам позволит администрация школы, мы обязательно вспоминаем Святого Николая. Я лично жестами с детьми общаюсь, я изучил этот язык жестов. И с помощью наших волонтеров, с помощью наших благотворителей, которые помогают мне купить подарки, мы поздравляем детей с этим чудесным праздником, с Днем памяти Святого Николая. Значит, да, кстати, про конфеты я упоминал ранее. Со временем я понял, что не стоит детям дарить конфеты, и мы стараемся дарить им альбомы, краски, мячи, что угодно, только не конфеты, потому что сладкого... Я думаю, это вредно, что конфеты в том количестве, которое сегодня дети получают, это вредно. И детям надо получить... все-таки от взрослых пример такой, жизни, не используя какие-то такие, химические в нас тут, способы повышения настроения. В нас тут, я от пригадую, в студии был диетолог, який, мені здається, казав, що трошки солодкого можна. Пусть будет мед, трошки. Это будет глюкоза, пусть это сахароза, фруктоза из фруктов, пожалуйста. Мандарины обязательно. Я думаю, у всех у нас приближение Нового года ассоциируется с мандаринами, наверное. Мандаринами, фруктами. Конечно, фрукты – это детям полезно. И, пожалуйста, дарите своим детям, своим родным, близким фрукты ко всему прочему. До слова, навіть не зважаючи ні на що, кожного року особисто я полюбляю мандаринчиками прикрашати ялинку, тому що це теж такого роду відсилка до дитинства, і завжди можна знайти на ялинці собі ще й подаруночок смачний. Так, ми грали, також у нас були ігри, там зрізати ножицями цю мандаринку, так було багато цікавого. Хочемо привідкрити трошки завісу вашого ще одного проєкту. Проєкту, який направлений на дітей, на навчання дітей. Розкажіть про майбутню школу. Я строю в настоящий момент общеобразовательную христианскую школу. Острая необходимость, мне кажется, среди православных родителей, чтобы их дети учились в православном христианском духе. То есть это обыкновенные самые предметы, которые соответствуют требованиям Министерства образования Украины. Но подача этих предметов будет христианизирована по возможности, где мы усматриваем именно проявление божественной воли, где мы усматриваем проявление божественной благодати, мы будем об этом своим детям сообщать.
Кроме того, я думаю, что в этой гимназии, в школе дети смогут изучить подробно и в интересной форме Священное Писание, в первую очередь Новый Завет, смогут познакомиться с молитвами, которые они знают или не знают, и пение будет. Вот, я думаю, вот так можно сказати. Це дуже цікаво. Я сподіваюся, в вашій школі не будуть на уроках біології викладати, що ми пішли від мавпи, так? Ну, как уже было сказано ранее, одним святым каждый знает своих родственников лучше. Возможно, кто-то произошел это без явно. Ну да, может, да, кто-то хочет. Дело в том, что сама теория Дарвина, она же в советских школах излагалась не полностью. Мы же все прекрасно, кто изучал этот вопрос, знаем, что Дарвин был человеком верующим. Он посещал церковь. И он был благочинным храмом. То есть он вообще-то заботился о храме и усматривал в каждом эволюционном движении, в каждой эволюционной волне воздействие на живое, воздействие божественной благодати. Что еще хочется сказать? Что и так или иначе мы не протестуем против науки. Мы за науку, мы любим науку. Мы любим науку, и мы ее просто понимаем, понимаем так, как мы этого хотим. Или как это нам позволяет наше христианское мировоззрение. Значит, смотрите, ведь самый распространенный Божий дар на планете – это дар Святого Духа. Этот дар называется жизнь. Как бы ученые глубоко не проникли в структуру атома, как бы глубоко не расщепили или сильно не расщепили ядро, мы все равно видим нечто невозможное, нечто непостижимое. И вот за этим скрывается Бог. Этому мы и научим своих детей. Сьогодні ми встигли обговорити дуже багато питань, але давайте не забувати, що сьогоднішній день – це є дійсно свято, свято всього хорошого, свято того часу, коли хочеться робити добро і дарувати. От. І тому дійсно ми вам хочемо подякувати за те, що прийшли до нас з родиною, тому що хлопці вже, я так розумію, що пішли в рознос. Там зараз трошки допоможуть нам переобладнати студію, але це добре, це добре. Це завжди добре. Як ми вже казали, окрім того, щоб дарувати подарунки на День Святого Миколая, дуже важливо робити добрі справи. І от зараз я пропоную подивитися сюжет, як одна єдина чашка кави і добре слово може перевернути чийсь всесвіт. Для багатьох похід до супермаркету – нудна рутина, яку хочеться завершити якнайшвидше. Та для 89-річного Барта де Вільта, жителя нідерландського міста Влеймен, це справжня подія. Він приходить у Джамбо не лише по продукти, а й по живе спілкування. У магазині встановили спеціальний столик, де працівники спілкуються з усіма охочими. Також їм пропонують випити чашечку кави. Тут є покупці, які хочуть трохи відпочити. Здебільшого це старенькі люди, але й ті, хто просто хоче на якийсь час відволіктися від купування. І тут у кавовому куточку можна поговорити. Зазвичай цього зробити не виходить. У сучасному світі темп життя постійно прискорюється. Однак у цьому супермаркеті пропонують навпаки сповільнитися. І послуга має небувалий попит. Водночас тоді, як повсюдно ставлять каси самообслуговування, тут відкрили спеціальну касу, де працівниця готова спілкуватися з покупцями стільки, скільки вони побажають. Каса для спілкування – наша нова ініціатива. Вона пов'язана з кавовим куточком. Це протилежність касам самообслуговування, які прискорюють процес купівлі. Тут оплата відбувається повільніше і людям це подобається. Барт де Вільт живе самотою вже 5 років, відколи померла його дружина. Єдина розвага – перегляд концертів класичної музики по телебаченню. Якщо кавовий куточок і каси для спілкування матимуть популярність і надалі, то вже наступного року такі програми розпочнуть і в 60 інших магазинах мережі. Музика.
Ой, Жень, яка чудова ідея. Слухай, треба обов'язково таке започаткувати в Україні. Ну, ми спробуємо не тільки говорити з пенсіонерами та пити каву, а ще й зробити їх життя дійсно гарним, чудовим і, скажімо так, відпочинком вже на старості своїх років. А за що я люблю нашу програму ще? Так, за це, дійсно, за ці позитивні новини і ці сюжети. А якщо ви хочете бачити справжні новини, які от зроблені так, як треба, які не жахають самого ранку, а навпаки надихають, то вам до Діни Бернацької. І це вже наша добра традиція. Діна, доброго ранку. Розкажи нам, будь ласка, про актуальні новини на даний час. Доброго ранку, Женю. Доброго ранку, Катю. Доброго ранку, країно. На календарі 19 грудня, і ми вже підготували для вас найактуальніші новини станом на цю мить. Українці визнали предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія найвпливовішим релігійним лідером в Україні. Про це свідчить рейтинг, складений медіахолдингом «Вісті» за підсумками 2019 року. Онуфрів посів 17-те місце в рейтингу. Голова Православної церкви України митрополит Епіфаній знаходиться на 44-му місці. Патріарх Філарет на 46-му. Голова Української греко-католицької церкви Святослав на 61-му. Геокадастр готовий до запуску ринку землі, заявив міністр економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. За словами міністра, технічну частину механізму продажу землі уряд вже забезпечив, а політичну забезпечить незабаром. Тимчасово повірений у справі США в Україні Вільям Тейлор, ймовірно, піде зі своєї посади наприкінці 2019 року. Відповідно до американського законодавства, політично призначений посадовець не може перебувати на тимчасовій посаді більше 200 днів. Вільям Тейлор був одним із ключових свідків у справі імпічменту президента США Дональда Трампа. Він першим повідомив про існування двох каналів американської зовнішньої політики щодо України – офіційного і неофіційного, останній із яких очолював особистий адвокат Трампа Рудольф Джуліані. В Україні відбудеться Всеукраїнський форум волонтерів. Так вирішили на нараді уповноваженого президента з питань волонтерської діяльності Наталії Пушкарьової з представниками волонтерського руху. Провести форум планують на початку лютого 2020 року. Щоб вступити до університету у 2020 році, випускник має набрати не менше 125 балів. Такі правила оголосило Міністерство освіти України. Одночасно вступники зможуть подати 5 заяв на будь-які спеціальності. І до новин спорту. Футбольний клуб «Львів» оголосив про розірвання контрактів з 4 гравцями, повідомляють футбольні трансфери. Зокрема, стали вільними агентами українські захисники Руслан Зубков та Микола Квасний. Також покинули команду бразильські легіонери Вісенте та Леонардо. І до погоди. Зима поки затримується. Синоптики очікують, що в четвер у країні буде хмарно. Без опадів, температура повітря від 0 до плюс 8. Жені, на цю мить це усі новини, але ми будемо готуватися, тому скоро зустрінемось. Актуальні новини на даний час. Отже, дякуємо Діні Бернацькій, а ми продовжимо ранковий настрій. Жень, ти нічого не забув? Та ні, начебто все про себе, а що? Діна. Що Діна? Діна пішла новини далі готувати, що... Діна Бернацька в нас за освітою юрист. І сьогодні мені юрист не треба сьогодні. Сьогодні професійне свято відзначає адвокатура України. І всі, хто причетний до сліпої Феміди, їх ми сьогодні вітаємо. Так от чому Олег тут вже чекає? Зустрічайте, Олег Горецький, представник цієї шановної професії. Доброго ранку. Керуючий партнер юридичної фірми «Горецькі партнери» і кандидат юридичних наук. Доброго ранку, привіт. Доброго ранку. Дуже раді бачити. Вітаємо ми вас сьогодні. В рубриці запитайте у адвоката, ви постійно бачите цю людину. Людина серйозним професіоналом своєї справи, який розбирається в моментах. А сьогодні хотілося більше поговорити про людину, яка стоїть за цим званням адвокат. По-перше, зі святом. Дякую. Зі святом. Завдяки вам ми відчуваємо спокій. Впевненість. І захист. Олег, скажіть, будь ласка, я так розумію, що колись, коли ви вступали до університету, була популярна юридична професія, вирішили стати юристом. Це було приблизно так? Так, приблизно так воно і було. Вибираючи професію юридичну, батьки, зрозуміло, не розуміли до кінця, що ти такий юрист, адвокат, там, це незрозуміло було. В них були критерії зовсім інші, там, вони вибирали там найпрестижніший університет, там, чи яка найпопулярніша освіта, там, і вони там юридична, міжнародне право, міжнародні відносини, лінгвістичний. От, і основним критерієм було те, що будеш лінгвістом, перекладачем, та ні, цього недостатньо. Будеш юристом, ну, вроді, окей, нормально, юрист, да? Там є міжнародне право все. Що ж таке міжнародне право?
Ніхто не знає, а думає, ну це ж найдорожче, найкраще, напевно, найпрестижніше, тому будеш вчитися на міжнародному праві. Так я от отримав освіту юриста-міжнародника. А до адвокатури як прийшли? А після того, як закінчив інститут, я склав відповідні іспити в колегії адвокатів і отримав свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю. І з 25 вересня 2008 року я вже є адвокатом. Рюкзачок нічогенький собі такий, в принципі, ну, вже більше 10 років. Ну, але ж не просто адвокат, керуючий партнер юридичної фірми. Це ще треба постаратися, аби так зробити. Ну, відповідно, мета була стати власником, ну, скажімо так, працювати на себе. Ну, звісно, а спочатку отримував досвід в приватній юридичній фірмі, починаючи там з помічника юриста, юрисконсультом, потім начальником відділу, а потім на деякому етапі вирішив, що я вже виріс з цього, з цієї юридичної фірми і можу створювати власний бізнес. А, була ідея, там, може, взяти в партнери когось, там, з партнерами це робити бізнес. Ну, я вирішив самостійно, взяв на себе всі ризики і створив власну юридичну фірму у 2013 році. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, але ж от адвокат, так, професія, це ти постійно у конфлікті. Ти маєш когось постійно захищати, з кимось воювати. Як ви з цим справляєтеся? І чи не важко це, чи не б'ється по ваших нервах, по здоров'ю? Наскільки багато у вас валер'янки у ящику? Дуже, так, дуже правильне питання. Насправді, дійсно, ти завжди на стороні клієнта, і в цього клієнта є опонент. І ти не подобаєшся цьому опоненту, тому що якщо ти захищаєш його, якісно даєш послугу, то він старається на тебе також тиснути, це в тому числі війна, і морально. Це постійно війна. Да, це звичайно війна, тому що всі клієнти, вони приходять до нас, до адвоката з проблемами. Ні один клієнт не прийшов і сказав, як твоє здоров'я, там, як ти себе почуваєш. Там. Я хочу з тобою тортика з'їсти. Тортика. Да, є шанс, що на день адвокатури, тобто сьогодні, вони прийдуть привітати, але в інші дні дуже мало шансів, що він прийде і спитає, як справи. І навіть сьогодні, я впевнений, він привітає з ним адвоката і спитає, а як там мої справи? Чи все буде нормально, чи я нічого не програв? У мене там сусід мене так дістав, можемо з вами це програмувати? І це от завжди, ти так цілодобово в такому режимі, хтось там дзвонить по якомусь питанню, завжди потрібна консультація, завжди ти в режимі відповіді на якісь питання, вирішуючи якісь проблеми клієнтів, чи знайомих, чи друзів. То як з цим повпоратися, як абстрагуватися від цього? Валер'янка, за що? Ні, валер'янка – це, звичайно, добре, але насправді треба з цим змиритися. Ти або підходиш під цю місію адвоката, або цим критеріям відповідаєш, або не відповідаєш. Якщо ти не відповідаєш цим критеріям, ти йдеш займатися іншою справою, або ти не професійний адвокат. Тобто це, як на мою думку, це певне звання адвоката. Угу. Такий стиль життя, можна навіть сказати. Стиль життя. Воно з часом переростає в те, що ти ведеш себе так, як адвокат, як на роботі, так і вдома, так і з друзями. От, на жаль, так воно є. У мене у адвокатів в вашій професії завжди дивувала така штука, тому що ну, неважливо, чи винен клієнт, чи не винен, що ви завжди маєте стояти на боці клієнта, тобто захищати його інтереси. Так, вам доводилося переступати через себе, якось домовлятися із власним сумлінням? Звичайно, що і дуже часто постає питання, чи ти готовий відстоювати інтереси клієнта, якщо знаючи, що він, наприклад, не прав, да, що він там порушує закон. Я особисто дуже часто відмовляюся від таких справ, де я розумію, що воно не відповідає моїм особистим переконанням, і я не зможу відстоювати клієнта, знаючи, що він там порушив десь закон. Таке часто також буває, тому я відмовляюся. Тобто для вас моральні принципи, вони ще такі стоять набагато, набагато цінні, тому що ти з цим постійно живеш, ти про це думаєш постійно, і якщо тобі це не підходить, позиція клієнта, ти маєш право відмовитися, і тут нічого немає, це нормальне явище, клієнт може піти до іншого адвоката і отримати правову допомогу, це нормально. Це взагалі, це як психотерапевт, власне. Адвокат – це ж та людина, якій можна, напевно, довірити все абсолютно. До речі, я от починаю свою консультацію з клієнтом з того, що ви, представте собі, прийшли до лікаря. Якщо ви сказали щось неправильно, не до кінця, або щось переховали, то хто ж тоді в результаті отримає і постраждає? Пацієнт, так само і клієнт. Тому що часто клієнти приходять там, стараються гарно виглядати, стараються щось там не домоговорити, там, приховати, а потім кажуть, ну ви ж не спитали мене, ви ж не задали питання. Ось. Ну, звичайно, що з часом все ж воно стає на своє місце, все воно виявляється. Ну, ми просто час програємо там і... А скільки можна було часу того зекономити? Зекономити, так? І насправді клієнт би відразу отримав правильну консультацію і правильний спосіб захисту.
Тому він собі допоміг. А є справи, якими ви найбільше пишаєтеся? Ну, таких справ достатньо багато. Найцікавіші такі якісь? Ну, наприклад, десь 2 роки назад звернулися до нас академіки інституту. Вони – це академіки, вони похилого віку, вже там за 80 років. Ну, так історично склалося, що в них там в центрі міста були приміщення у власності. І сусід рядом там вирішив ці приміщення захопити там, чи якимось рейдерським шляхом їх отримати. Проте ці академіки до нас звернулися з проханням допомоги. Ми проаналізували договір і зрозуміло, що він не має насправді мети купити ці приміщення, а просто безкоштовно їх отримати. Угу. І так в результаті... Віджати, говорячи. Ну, дуже просто так, віджати, так. Да. І протягом 2 років нам, мені особисто і моїм адвокатам, приходилося брати участь в різних судових спорах. Їх було більше 20 кримінальних провадженнях для того, щоб їх захистити. Закінчили все хеппі-ендом. Він купив, як це мав зробити з самого початку, придбав ці приміщення по ринковій ціні. І в результаті, ну, звичайно, що він потратив дуже багато коштів і часу на цей процес. І академіки також пострадали, тому що там були різні способи негативні. Ну, все закінчилось добре. Ну, нерухомість, ці всі війни, це ж просто взагалі настільки... Це да. А Олег Горецький в офісі чи на судовому засіданні і Олег Горецький вдома – це різні люди чи один той самий? Ні, звичайно, це різні люди, тому що в офісі приходиться бути більш серйозним, більш відповідальним. Вдома я можу і посміхатися, можу і анекдоти розказувати, тобто це нормально, так. А доводиться у залі суду вмикати акторську майстерність? Ви знаєте, я буваю часто в Штатах і відвідую американські судові засідання за участі адвокатів і суддів. А то, наприклад, на відміну від нашої системи судової, роль адвоката там набагато вища. І саме акторська роль. Тому що від того, як виступить адвокат, як він зможе вплинути на присяжних, там, на адвоката, на суддю, сподобатися присяжним – того залежить результат, може залежати результат всього кейсу, всієї справи. У нас, в нашій системі, раніше цього не було. Роль адвоката була дуже мінімальна і, в принципі, дуже важко було вплинути на процес судовий. Зараз, останнім часом, звичайно, що після судових реформ неодноразових, роль адвоката виросла набагато більше. І від того, як він виступає, від того, як він переконує, вміє переконувати, ну і, звичайно, від професійних навиків і досвіду, може вплинути на результат. О, до слова про професійні навички. Можливо, зараз дивиться якась там молода людина і думає, от хочу піти там на юриста вчитися, адвокатом стати. Як ви гадаєте, якими навичками має володіти от вступник на юрфак? Той, хто хоче пов'язати себе з юриспруденцією? Насправді, він має для себе зрозуміти, з якою метою він вступає на цей юридичний факультет, чи готовий він в майбутньому клієнтів захищати, чи готовий він бути на стражі там, правопорядку, чи він себе бачить виключно як адвокат, чи може там, бачить себе не тільки, там, що адвокат, юридична освіта – це не тільки адвокат, це може бути і суддя в майбутньому, це може бути і прокурор, це може просто бути юрист там, на підприємстві, це не обов'язково. Він має для себе визначитись в майбутньому, ким він хотів би стати. Да? Чи адвокатом, відповідно, чи просто юристом там, на підприємстві, чи нотаріусом, може, якщо це там, йому подобається бути нотаріусом. І вже виходячи із цього, вибирати юридичну освіту, а потім відповідну спеціалізацію, тому що на факультеті юридичному є відповідна спеціалізація, там, нотаріат, судоустрій, міжнародне право тощо. Пане Олеже, сьогодні у нас професійне свято у вас, ще й День Святого Миколая, то я не можу не запитати, чого б ви побажали Миколаю, чи є у вас якась мрія, яку б ви хотіли здійснити? Чого ви попросили в Миколайчика? Ну, враховуючи сьогоднішнє свято, День Адвокатури, я попросив Миколайчика, щоб роль адвокатури, вона була набагато суттєвою в нашому суспільстві, в державі, вона була незалежною. От насправді, от чого хочеться? Для всіх однакових правил в високої якості адвокатури і незалежності від держави. Олег Горецький, який навіть в мріях залишається професіоналом своєї справи. Ну, такий вже. Дуже вам дякуємо, що знайшли час і до нас завітали. Олег Горецький, керуючий партнер юридичної фірми «Горецькі партнери», кандидат юридичних наук, адвокат.
І взагалі чудова людина. І знаєте, що я вам хочу сказати, що я вам, адвокатам, не заздрю, тому що іноді таких клієнтів доводиться захищати, що волосся стає дибки. От, наприклад, у Франції, Жень, уявляєш, нещодавно півень виграв суд. Півень адвокат чи я? Півень був клієнтом, адвокат його захистив. Напевно, півня хороший був адвокат просто. Чудовий адвокат, який саме, давайте подивимося у сюжеті. Французький півень із кличкою Моріс став символом зіткнення міських звичок і сільських традицій. Дачник Жан-Луї Бірон подав до суду на власників птаха і зажадав змусити півня замовкнути, бо той ранками дошкуляв йому співом. Суд Рошфора розглянув позов і ухвалив історичне рішення. Відтепер Моріс може й далі кукурікати. Коли я повернуся додому, перше, що скажу Морісу, ти переміг. Ти найвеличніший і найпрекрасніший. Чотирирічний Моріс живе на французькому острові Олерон у селі Сен-П'єр-Долерон. Містяни стали дедалі частіше купувати будинки в сільській місцевості, щоб відпочивати від мегаполісів. Однак багато хто не готовий до великої кількості комах, запаху худоби і звичайних сільських звуків. У Франції були випадки, коли люди подавали до суду через мукання корів чи калатання церковних дзвонів. Сусід власників Моріса також не захотів миритися з раннім співом півня, вважаючи його перешкодою відпочинку. Люди мають припинити звертатися до суду через ніщо, через крик півня. Сільські звуки слід розглядати як нормальні, це треба прийняти. Якщо не хочуть приймати, то хай і не живуть у селі. Під час судової тяганини з'явилася електронна петиція на захист Моріса. Нещасного півня підтримало 140 тисяч осіб, причому з різних країн. А суд Рошфора не лише виправдав птаха, а й зобов'язав позивача виплатити власникам Моріса грошову компенсацію. Ні, ну... Мало того, що той півень суд виграв, так ще й якусь грошову компенсацію отримав. Я не знаю, наскільки це вправдиво, Катя, але мені здається, що це схоже на якусь казочку про котика та півника. Ну, ти знаєш, у світі чого тільки не буває. Наприклад. От, тому що я знаю про казки говорячи, і ведмежатка, і півники, і котики, і лисички. А вони всі мешкають у центрі Києва. Так, знаєш, от, київський в одному... зоопарк ти навряд чи місці. Маєш на увазі, але ти б здавишся, я в центрі про що Києва я? Не мешкаю. Ну, я зараз знаю. Думаю, почекай. Ні, не знаю. Може, деси адресу того будиночка. Я там, не знаю, кімнату можу за тваринками доглядати. Чому б ні? А, Жень, тебе туди точно не візьмуть. Чого? Знаєш чому? Тому що ти не маєш ниточок, за які можна смикати. Я тобі кажу про київський театр «Ляльок». Будиночок зі звірятками. Саме там герої казок і взагалі дитячих мрій щодня отримують нове життя і радують своєю присутністю, радують своїми виставами і дорослих, і малечу. От, і наші журналісти спробували завітати до київського театру «Ляльок», але це їм не вдалося. Вони потрапили у справжню казку. Столичний академічний театр «Ляльок» має вигляд казкового палацу, на сторожі якого персонажі улюблених казок. Але найцікавіше починається за цими дверима. Відкриваючи їх, просто з порогу потрапляєш у казку. Увійшовши до театру, ми потрапляємо у великий хол з розписними стінами, оксамитовими шторами та диванами, які імітують театральну сцену. Дитячу увагу привертає все довкола. А які твої персонажі улюблені? Мені подобається їжачок і зайчик. Я красна шапочка. Я прийшов подивитися на коловка. Я прийшла подивитися на зайчика. Але до появи улюблених персонажів на сцені їх спускають до зали у спеціальному ліфті. От ми так беремо наші ляльки з цієї реквізиторної, кладемо їх в цей наш велетенський такий ліфт і... Їх веземо, в них такий апартаменти, такий бізнес-класу, і веземо їх прямо на велику сцену нашого театру. Кожна лялька має свою функцію і будову. Аби вони на сцені оживали, деякі деталі роблять рухомими. Ці ляльки називаються штокова маріонетка. Дивіться, як звучить.
А чому штоково цей штиль називається «Шток». І актора видно. Він виходить на сцену, бере цю ляльку і працює з нею. Кожна лялька, бачите, має суть характеру, психологічний стереотип. Найбільш поширений тростинні. Ось вони, дивіться. Тут дуже коротенько, бачите, тільки одна рука працює, одна голівка. І цієї керує, це будемо називати, оце тростинна лялька. Плюс голос, плюс музика, плюс пластика. І так будується художній образ, дія ляльки на ширмі. Ці маріонетки керує актор, якого не видно. Він там, от такі ваги є. І він за допомогою цих ниточок, бачите, він керує ляльку. Ця лялька бігти не може. Вона може тільки повільно рухатись. У всіх виставах декорації відмінні, акторський склад професійний. Діти не відривають очей від дійства. Артисти якимось дивним чином захоплюють увагу як маленьких глядачів, так і їх батьків. От яке кумедне. Та не сіпайся ти, жабеня! У театрі є кілька варіантів подачі вистави. Деяких з них проходять тільки у виконанні ляльок і ляльководів акторів не видно, адже вони ховаються за ширмою. В інших виставах, наприклад, таких як «Мауглі», артисти виступають у постановочних костюмах спільно з великими ляльками, якими керують перед глядачами. Специфікою роботи акторів у такій виставі є те, що потрібно зробити все, аби лялька ожила в руках актора. Все одно головний – це лялька. Я актор, ляльковод, який працює лялькою. Тобто вся увага має передаватися через ляльку. Вона найголовніша. У нас є тіньовий театр. Де чотири актори працюють цією лялькою на великому екрані. Балу, вчитель наших вовченят, сказав своє слово. Хто ще? На сьогоднішній день в репертуарі театру майже 40 цікавих казок в постановках. Мауглі, бременські музиканти, красуня і чудовисько, гидке каченя, дюймовочка, золотий ключик, Івасик та Лесик, казка для маленького зайчика та інші. А от ляльок, які відпрацювали у виставах, відправляють сюди, в музей театру. Деяким з цих експонатів, як от ось цьому песику, майже півстоліття. Приходьте до нас у театр! Женя, Жень, мені здається, зі мною щось не так. Катя, все з тобою так. Зберись, не знімають вже. Я тебе не хочу засмучувати, але з тобою також щось не так. Та, звичайно, не так. У мене борода посивіла, ти диви. Ти взагалі постарів і зменшився. А, Боже, що з нами, друзі? Поясніть, що з нами, бо ми вже не можемо. Подивилися сюжету, тут тобі і на тобі перетворилися на ляльок. Тому що у нас сьогодні професіонали своєї справи. Ігор Федірко та Євген Огородній, режисер та актор театру «Льок». Хлопці, виходьте вже з-за ялинки. Покажіться вже, покажіть обличчя героїв. Доброго дня. Доброго дня. Просимо, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Слухайте, ви сьогодні з персонажами. Це діючі ляльки з вистави. Так. Вистава «Мороз-морозець». «Мороз-морозець». Я підслухав за лаштунками. А я ще підслухала, що ви сьогодні святкуєте день народження. Саме театр «Ляльок». 93 роки виповнилося сьогодні Київському театру «Ляльок». Панове, гарно збереглися. Дуже. Виглядаєте на всі 92. Зі святом, так, по-перше. Дякуємо. Зараз новорічні свята, Миколай, Різдво, Новий рік і так далі, доподібне. Я так розумію, що для акторів театру «Ляльок» це час, коли можна забувати про сон, купа вистав, купа глядачів. І взагалі, як ви справляєтеся з такими темпами? Наскільки багато зараз роботи? Досвід, практика, кожен день. Ми ж працюємо в такому ритмі цілий рік, але так дійсно Новий рік для нас це якби піковий сезон. І в цьому році ми граємо для наших глядачів 111 вистав за 22 дні. 111 вистав, так, і це, мабуть, для нашого театру також рекорд. Також рекорд. Минулому році було 104, але ми ж дорослішаємо, набираємось досвіду, тому все більше і більше. Я в цьому театрі 20 років, і ще такої цифри не було. Ви 20 років? Скільки вам років? Я думала, вам є 20. Та 93, ти вже казали. Так, забула. Пам'ять. Мені ж просто 94. Насправді вражаюча цифра. 111 вистав за 22? За 22 дні. За 22 дні, дата 111 вистав, це неймовірно. З 19 грудня по 12 січня. Скільки? По 6, по 7 вистав на день? Ні, ми граємо по 3-4 вистави на великій сцені. У нас дві сцени. І на малій сцені ми граємо по 2 вистави.
кожного дня. Тобто в день ми граємо 5, 6, 7. Ну все одно це такий темп, але глядачам зате є великий вибір, що подивитися, куди це сходити правда. З дітьми. А у вас є вистави для дорослих і для дітей, є якісь... У нас наш театр, мабуть, унікальний тим, що ми єдиний, я можу сказати це твердо, ми єдиний театр в Україні і, мабуть, що в світі. Таких аналогів ми не знайшли через те, що ми працюємо для дуже великого діапазону глядачів. У нас є вистави і для дорослих, і для сімейного перегляду, і для маленьких глядачів. І для дуже-дуже маленьких. Це від нуля до трьох років. Від нуля до трьох. Це бейбі-направлення. А що ж може зрозуміти дитина в нулю років? От, це унікальний такий у нас проєкт, бейбі-театр, ми його так називаємо, де вистави... Або для тих, хто в підгузках там ще. Де глядачі, в виставі немає сюжету. Це більше така кімната. Це більше театр-кімната. Ну, там діти, вони не сидять на місці, вони пізнають цей світ через тактильні якісь враження, вони знайомляться з цим світом, що таке водичка, що таке там пори року, що таке, які тваринки там існують. Вони це все беруть в свої ручки, все це вони пізнають. І разом з акторами, які ведуть цю виставу, це таке дійство, яке, де зайняті і дорослі, і діти, і актори. Ну, і де немає крісел, тобто це все відбувається вони скрізь. Тобто вони можуть брати участь на виставах. Так. Там немає сюжету круто. І... Ні, ну є сюжет, ну так, ну взагалі немає. Коротенький такий. От щоб саме вони це зрозуміли. Як коробка робить? Це вже сюжет, ну ти починаєш. І в цьому році ми випускаємо виставу «Сніг». Тобто на зимову тематику. І, на жаль, ми можемо сказати для наших глядачів, що квиточків на цю виставу вже немає. Вистави ще немає, квиточків ще немає. Прем'єри ще немає, але квиточків вже 20 чимось вистав, і всі квиточки розібрали. Я хочу попросити наших режисерів зараз вивести на екран, а показати афіші ваших вистав, декілька афіш, які ви нам відправили. Окей, а поки ви це роблять, скажіть, будь ласка, взагалі цього сезону новорічного, що в репертуарі театру буде? Ну, у нас ось для бейбі-театру у нас прем'єра «Сніг». Також на малій сцені у нас вистава, ми в минулому році випустили, але ще не встигли відіграти для всіх глядачів. Награтися, так, для всіх глядачів. Це вистава «Різдвяна рукавичка». Так, потім ми випускаємо... Це мала сцена. Це мала сцена. На великій сцені ми випускаємо зараз виставу «Казка для маленького зайчика», де Євген Іванович також працює як актор. Це теж Євген Іванович? Ні, я не Євген Іванович. А що ж ти відповідаєш? Яка людина поважна, Євген Іванович? Ще у нас вистава «Мороз Морозенко», ляльки, які ми принесли з вистави. Дивіться, значить, я хочу зараз вивести... От, є афіша вистави «Рукавичка». Розкажіть, будь ласка, про неї більше, що це за це ж ну казка, яку ми ще знаємо. Так, це казка, яка знає, але ми намагалися через цю виставу більше розповісти про наші традиції. Традиції різдвяні, саме під час цих свят. І це так досить... Що Різдво, навіть звірів, воно об'єднує. І воно навіть не тільки людей, але і звірів робить краще. І вони можуть жити разом в цій, завдячую Різдву, вони можуть жити разом в цій рукавиці. Дивіться, Марата, і навчайтеся. Хто вигадує ці сюжети? Хто вигадує сценарії? Хто адаптує оці казки під саме сценарії ваших вистав? Коли я, коли Євген Іванович, коли Катерина, інші режисери, чи там завідувачі літературної частини. Тобто весь театр працює, весь художній склад щось придумає, щось виносить. Ну, у вас хоч відпустка буде після новорічних свят? Буде. Це святе. Невеличка, дня 4, але маємо відпочити, бо... Ну, хоч трошечки. Перезагрузитися. Наступна вистава «Казка для маленького зайчика». Так. Я там от не змогла прочитати оці вуха, що там, щось написано, чи ні, то просто вуха. То просто вуха. Сім'я зайців, і то в них такі вушка, бачите. Вони розповідають казку. Це для наймолодших, так? Для маленьких діточок вистава? Не для самих наймолодших. Я б сходив, дивлюся на афішу, мені подобається. Приходьте, будь ласка. Цікаві зайці. Це казка за казками Сергія Козлова, який написав «Їжачок в тумані», ви певно знаєте. Це такий унікальний світ, атмосферний такий світ в цій казці розповідається.
Ну, це більше вистава така, 4+, 5+. Там йдеться мова про, ну, сім'я зайців, да? І як от наймолодший член цієї сім'ї зайчик, як він пізнає цей світ, що таке перші дитячі страхи, і завдяки чому він ці страхи поборює, чому він перестає боятися там вовка, лисицю. Ну, і, звісно, все закінчується великим новорічним святом, коли об'єднуються за столом вся родина, і навіть зайці сідають за один великий стіл. Класно. Ну, не будемо робити спойлерів. Так, і наступна зараз от моя улюблена казка насправді. О, красуня, і багатьох чудовисько. Дівчат улюблена. Казка-мюзикл. Це казка-мюзикл. Казка-мюзикл. Красуня і чудовисько. Хто з вас красуня, хто чудовисько? Ніхто. Признавайте. Я тато красуні. Ага. У Євгена Івановича якась така доля. Він і в зайчику тато, і в красуні чудовисько. Він такий поважний, ми тато. З цього починали. Просто Євген Іванович сам по собі поважна людина. Тому треба. Ігор, чому до мене так звертається, коли він поступив в наш університет Карпенка, то я починав тільки викладати. То він є мій перший студент, то він не може, то вже пройшло скільки років? 12. От, а ми все... Санта-Барбара ось така у нас. Спочатку я його вчив, тепер він мною командує, розумієте? Так, да, я але Євген Іванович, я ще продовжую казати. Правильно. Друзі, от відкрийте мені такий секрет. Я завжди дивувалася акторам лялькового театру. Чому ви обрали цю професію? Там же це ж важко, це ж потрібно руками, потрібно працювати голосом. Це працює, а працюєте ви, а вас не видно. В чому прикол? Ну видно ж, актрису видно. Ну сукню там видно. Ну сукню видно. Ну насправді, можливо, не догралися в дитинстві ляльки, але так доля звела. Ні, я не знаю. Я, мені це було, мені дуже пощастило, бо я познайомився, коли ще в школі був з хлопцями, які вже навчались на кафедрі театру «Ляльок», те, що в Харкові було. І мені настільки зацікавив цей світ, що я навіть, знаєте, як у нас там подають і туди документи, я на драму не подавав. Я йшов цілоспрямовано, йшов на кафедру театру «Ляльок» і вже от з 2000-го, з 2007 року викладаю в Карпенко-Карго і саме на кафедрі театру «Ляльок». Я дуже люблю цей світ. Він на мене настільки великий, багатогранний. Ви кажете, що тебе не видно. Та ні, є всілякі вистави, і де тебе видно. Не в цьому річ, видно тебе чи не видно. Завдяки тобі ось це, розумієте, воно починає жити. Воно оживає. І коли ляльковод працює з лялькою, то у глядача здається, складається повне враження, що це казка, вона оживає поруч з тобою. Це ти не дивишся кіно чи мультфільм, а ти сам сидиш і перед тобою починає втілюються твої казки, твої мрії, твої. Це неймовірно. Тим паче, не кожен драматичний актор може стати лялькарем, от кожен лялькар може стати драматичним це актором. Є свої нюанси, давайте в те не будемо поглиблюватися. Але ж є своє бачення. Відкрив секрет. У мене є один знайомий, який також вчився на актора театру «Ляльок», але зріст його був майже під 2 метри. То дуже тяжко. То дуже тяжко, тому що хлопчина постійно ходив в наколінниках, бо треба було якось ховатися за ширмою. І це дійсно було смішно, тому що ну, всі ж там одногрупники у нього були трошки понижчі і працюють якось там трошки під красивий. У нас такий більш-менш стандарт 1,70 м. Так, так. І от ти бачиш потім хлопця, який такий високий. Підходить, значить, до ширми, вдягає на колінники, і тільки всі там щось присідають, він тільки на колінах. Хлопець починає працювати. А як з такими тяжко працювати за ширмою? Їх же коліна вскрізь. Вони щось так працюють. Да. Друзі, ну що, ми дуже дякуємо вам, що ви до нас сьогодні завітали. А можна нам от тих от ляльок? Будь ласочка. Так. Мене тримав Ігор Федирко, режисер Київського театру «Ляльок», а «Дід Мороз» і «Женя» – це Євген Огородній, актор Київського театру «Ляльок». Тут стільки а як, покажіть нам, як ними користуватися? Як? Це так називаємо, це вертепна лялька. Ага. Ну, вона, здається, дуже примітивна, але якщо звикнути, та, вона, у неї є своя хода. А, бачите, то вона отак от просто рухається? Так, так, от вона рухається, вона в площині рухається. Вона все те саме, що робить, бачите, тут є така. І завдяки цьому ми можемо і ходу її робити. І, ну, вона не дуже така пластична. Не складна. Але це таке традиційна українська вертепна лялечка. Що ж, Женя, Жень,
А давай наступною рубрикою оголосимо мультик для наших маленьких глядачів. Тільки після того, як привітаємо сьогодні. Ой, Жень, ну який же радісний сьогодні день. Я впевнена, це все робить Миколайчик, це все він. Звичайно, якщо ви були слухняними хлопчиками та дівчатками, то Святий Миколай подарував вам зараз мультика в особі нашої програми. Ну, якщо ви були слухняними батьками, то саме зараз ми подаруємо вам випуск новин про Україну та світ, актуальних та свіженьких. Діна Бернацька, доброго ранку тобі ще раз. Дякую, Женю, і одразу ж до новин. Українці визнали предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія найвпливовішим релігійним лідером в Україні. Про це свідчить рейтинг, складений медіахолдингом «Вісті» за підсумками 2019 року. Онуфрій посів 17-те місце в рейтингу. Голова Православної церкви України митрополит Епіфаній знаходиться на 44-му місці. Патріарх Філарет на 46-му. Голова Української греко-католицької церкви Святослав на 61-му. Геокадастр готовий до запуску ринку землі, заявив міністр економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. За словами міністра, технічну частину механізму продажу землі уряд вже забезпечив, а політичну забезпечить незабаром. Тимчасово повірений у справі США в Україні Вільям Тейлор, ймовірно, піде зі своєї посади наприкінці 2019 року. Відповідно до американського законодавства, політично призначений посадовець не може перебувати на тимчасовій посаді більше 200 днів. Вільям Тейлор був одним із ключових свідків у справі імпічменту президента США Дональда Трампа. Він першим повідомив про існування двох каналів американської зовнішньої політики щодо України – офіційного і неофіційного, останній із яких очолював особистий адвокат Трампа Рудольф Джуліані. В Україні відбудеться Всеукраїнський форум волонтерів. Так вирішили на нараді уповноваженого президента з питань волонтерської діяльності Наталії Пушкарьової з представниками волонтерського руху. Провести форум планують на початку лютого 2020 року. Щоб вступити до університету у 2020 році, випускник має набрати не менше 125 балів. Такі правила оголосило Міністерство освіти України. Одночасно вступники зможуть подати 5 заяв на будь-які спеціальності. І до новин спорту. Футбольний клуб «Львів» оголосив про розірвання контрактів з 4 гравцями, повідомляють футбольні трансфери. Зокрема, стали вільними агентами українські захисники Руслан Зубков та Микола Квасний. Також покинули команду бразильські легіонери Вісенте та Леонардо. І до погоди. Зима поки затримується. Синоптики очікують, що в четвер в Україні буде хмарно, без опадів, температура повітря від 0 до плюс 8. Тому одягайтесь тепліше та бережіть себе. Це усі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами. До завтра. Дякуємо Діні Бернацькій за актуальні новини на даний час. А на даний момент і секунду актуальним буде наше прощання з вами, бо все, час нашої програми підійшов до свого завершення. Але це ненадовго всього, до завтра. Лише до завтра. О 7 годині ранку ми знову чекатимемо на вас тут. Катерина Іванова та Євген Барков. Не забувайте про сторінки у наших соціальних мережах. Фейсбук, Інстаграм, Твіттер та Телеграм. А також підписуйтесь на наш канал у Ютубі. Тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми будемо далі робити ваш ранок добрим і яскравим. Бережіть себе і будьте здорові!